На подвір'ї пані Оксани справжній оазис. Квіти тут є екзотичні, і їхній нектар дуже схожий на цукор. Його навіть можна їсти. Колекція тернополянки налічує більше 1000 рослин. Оксана шукає лише рідкісні і незвичайні екземпляри. Серед них і рослини, які ростуть у повітрі. Атмосферні тілансії. Вони рослинки, які просто живуть в повітрі. Корінчиків, як таких, в них немає, для них не потрібна земля. Корінчик вони випускають лише для того, щоб десь зачепитися за опору, щоб вітер ними не хитав і воно десь там не котилося. Є у колекції орхідеї, які не зустрінеш у квіткових магазинах. Їх особливістю є те, що вони теж можуть рости без ґрунту. Деякі мають незвичайний та яскраво виражений аромат. Чомусь всі звикли, що орхідеї – це стандартні фаленопсиси, а ця орхідея відноситься до дорогоцінних. Бачите, таке в неї листячко переливається на сонечку. Бо вона вважається дорогоцінною. Вона цвіте, але квіточки в неї такі, відпускає цвітонос. Квіточки в неї не гарні, хоча пахучі, але вони зовсім ніякої не несуть такого естетичного задоволення. То я їх виламую, щоб рослина не витрачала свої сили на цвітіння, а росла в листочки. Дуже гарні. До речі, дуже багато орхідей пахучі. Оця катлея, на неї тільки світить сонечко, вона пахне на всю хату дорогими парфумами. Заходиш в хату і думаєш, вау, щось таке гарне. Вона дуже пахуча, дуже любить сонечко. Щодня Оксана витрачає від 3 до 4 годин на догляд за своїми рослинами. Займається квітникарством більше 20 років і навіть переїхала з квартири у приватний будинок, де планує облаштувати для рослин окрему кімнату. Там і вологість відповідно, обігрівач спеціальний керамічний, що і воно там вони будуть зимувати, бо на наших вікнах їм не дуже комфортно, тому що йде опалення, гаряче повітря, їм не дуже комфортно. Їх треба постійно сприскувати, ставити вологі, щось вологе на батареї, щоб йшло випаровування і була вологість для них. Спеціальні фітолампи є також, вони в мене були, одна кімната відведена під квіти на зиму. Зараз це все переїде на балкон, де там поставили скло і будуть там умови створюватися саме для них. А найбільшою гордістю і родзинкою колекції є рослини-хижаки. І про них ми розкажемо у наступному сюжеті. Не пропустіть!